Українській гривні, до якої ми звикли, яку ми знаємо, 25. 2 вересня 96-го року почалася грошова реформа, і карбованець впродовж 2 тижнів замінили на гривню. Проте, якщо ви подивитеся на деякі копійки, які досі в обігу, то можете побачити на них 92-й рік. Так сталося, бо перші гривні надрукували саме тоді, однак вирішили, що на перший час краще запровадити тимчасову валюту – карбованець. Саме карбованець пройшов через гіперінфляцію 90-х. Наприклад, у 95-му році середня зарплата була близько 7 мільйонів карбованців. Розрахунок пачками грошей в магазині тоді – звична річ. Після подолання гіперінфляції вирішили вводити нову валюту. Над назвою думали не дуже довго. Вирішили відновити історичну назву валюти Київської Русі і України 1917-21 років. А ось для назви дрібних розмінних грошей пропонували декілька історичних варіацій – від шагу та сотого до різної. Однак зупинились на звичній за радянських часів назві копійка. Карбованці на гривню обмінювали за курсом 100 тисяч до однієї, а обмінний курс гривні до долара тоді був всього гривня 76. За 25 років гривня встигла кілька разів змінити свій дизайн та отримати кілька нових номіналів. Новини про те, що українську гривню двічі визнавали найкрасивішою валютою у світі, масово почали з'являтися спершу у 2008 році, а згодом у 2013. На жаль, це не так. У 2008 році українську гривню визнали лише однією з 5 найкрасивіших валют світу, а у 2013 році такого конкурсу взагалі не було.